Вітаю всіх на моєму каналі партнерських новин та міжнародної аналітики. У попередньому відео я розповідав про світ без правил, де намагаються панувати нові королі та наближені до них гіпереліти. Тобто про світ неороялізму. Суть всього цього полягає в тому, що міжнародні правила вони більше не працюють, а будь-які гарантії вони є тимчасовими. У сьогоднішньому відео я хочу запропонувати варіанти того, що робити нам, Україні, далі, щоб не стати трофеєм у світі без правил і зберегти свою суб'єктність. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки, щоб активніше поширювати україномовний контент у мережі. І так, існують наступні основні елементи, на яких базуватиметься наша здатність вижити у цьому світі без правил. По-перше, це власна цінність. У світі неороялізму виживають ті, хто не просто союзник, а хто ключовий ресурс, причому ресурс цінний. Які ж такі цінні ресурси ми з вами маємо? Перше, це військовий ресурс і військова цінність. Ця цінність є реальною, не символічною. Вона доведена руками успішного протистояння набагато сильнішому та підступному противнику, якого всі бояться. Енергетичний ресурс, енергетична та стратегічна цінність. Це все важливо для Європи і Сполучених Штатів передусім, як основних наших донорів та контрибуторів. Політична надійність. Готовність діяти, коли система функціонує не за правилами, навіть коли мова заходить про вибори під час війни. Ми не можемо покладатися на те, що хтось захистить нас автоматично. Ми маємо чітко демонструвати власну цінність як для партнерів, так і для ворогів. А будь-яка цінність, якщо вона реальна, завжди варта уваги та захисту тих, хто в ній зацікавлений. Світ, він цинічний по своїй натурі. Ним рулять виключно інтереси нових еліт. Стара Європа налякана Путіним. Воювати сама не хоче, а не може. Європі простіше утримувати майже мільйонну армію України, як надійного гаранта ненападу з боку Російської Федерації, ніж воювати самим з росіянами. І вони готові відкупатися від путінської загрози, підтримуючи наші Збройні Сили, військово-промисловий комплекс та країну в цілому. Погано це чи добре, час покаже. Але так вже було колись, з козаками, які частково були прикладом такого найманого війська. Другий важливий елемент – це максимальна суб'єктність, тобто самостійність у власних діях та рішеннях. Що це означає на практиці? Україна сама ухвалює рішення, навіть якщо це незручно великим партнерам. Немає стратегічних довірних осіб, є тільки реальна позиція на політичній карті. Будь-які домовленості повинні приносити користь насамперед Україні. В світі, де правила не працюють, слабкість карається швидко. Україна за допомогою цинічних американців та європейців повинна стати саме тим сталевим їжаком, якого буде боятися вкусити будь-хто – від Російської Федерації та Білорусі до Польщі та Угорщини. Україна, якщо стане сталевим їжаком, і вціліє, і збереже саму себе. Третій елемент – економіка. Це важливий та необхідний інструмент. Неороялізм означає патронаж і ресурси. Україна має трансформувати економіку так, щоб бути корисною і незамінною. Основними складовими тут є критична інфраструктура – це енергетика, IT-сектор, оборонка. Все це цікаве для союзників, але має бути під українським контролем. Стратегічні мінерали та сировина. Вони важливі для технологій і оборонного сектору, в тому числі Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Інвестиції. Інвестиції не дармові, а контрольовані мають бути. Важливо, щоб економіка була інструментом впливу, а не об'єктом розподілу. Наприклад, скинуть ісламістів у Ірані, ми повинні першими посилати туди делегацію та підписувати заморожений контракт на побудову там заводу з виготовлення Ан-148, домовлятися про постачання туди нашої сільгосппродукції. Світом керує егоїстична вигода. Вона повинна керувати і нами. Все у торбу. Таким повинен бути девіз України у майбутньому. Підніметься економіка, в Україні з'являться гроші, які в першу чергу потрібно витрачати на освіту, у тому числі патріотичну. Четвертий елемент потрібності – сила і дипломатія. Сила має бути не тільки військова. Це також дипломатія, яка працює у нестандартних умовах. Зв'язки з різними елітами, а не лише урядами. Готовність до торгу, але на своїх умовах. У світі, де домінує кліка лідера, Україна має показати,
Ми цінний гравець, а не жертва обставин. Ми повинні відкинути будь-які ілюзії у міжнародних відносинах. Державний цинізм та виключна повага до власних національних інтересів – ось що повинно стати для нас основою нашого існування. Цинічна Європа, цинічні Сполучені Штати. Такими ж повинні бути і ми. Цинічні на переговорах, цинічні у економічних питаннях, цинічні у міжнародних відносинах. П'ятий елемент – прозорість і контроль. Прозорість внутрішніх процесів. Тоді союзники будуть довіряти нашим рішенням. Контроль над ресурсами. Це означає не віддавати ключові багатства на поталу кліки. Партнерство. Воно має бути стратегічним, а не ситуативним. Це все дозволить не потрапити у пастку патріархального розподілу ресурсів, як, наприклад, у Венесуелі. Які ж висновки для України мають бути? По-перше, Україна має бути корисною, а не залежною. По-друге, діяти як суб'єкт, а не як об'єкт. По-третє, контролювати ресурси і економіку. Четверте, поєднувати силу і дипломатію. І наостаток, демонструвати, що країну неможливо ігнорувати. У світі неореалізму виживають не ті, хто правий, а ті, хто потрібний. Україна має стати саме такою. Інакше великі гравці розподілять її ресурси без нас. Дякую за увагу. Мирного нам з вами неба та до нових зустрічей на моєму каналі.